Детальний план дій. В Ужгородській міській раді обговорили показники проєкту бюджету міста на 2019 рік. А головне – джерела надходження коштів, які в подальшому надійдуть 11 головним розпорядникам міста, в число яких входять медики, освітяни, працівники управління економіки, виконкому, управління архітектури та інші. Запрошені всі головні розпорядники для того, щоб можна більш детально, структурно почути, скільки грошей буде спрямовано на захищені статті, заробітну плату, комунальні і, відповідно, на розвиток чи утримання галузі. На бюджетний процес пересічні громадяни впливати не можуть. Тільки ті, хто брав участь у розробці програм. Заробітні плати, відрядження, медикаменти – все це детально розписане по галузях, а повний план доступний на офіційному сайті установи. Головна ж ідея – обговорення бюджету у діалозі із безпосередніми розпорядниками коштів. Можна задати зараз питання, що є обов'язковим для видатків бюджету, а що є необов'язковим, що є право обов'язок, що є неправом, які рішення нормативні міської ради, наприклад, регулюють харчування. Що ж до самого плану, то найбільшу частину видатків загального фонду витратять, як і зазвичай, на освітню галузь. А саме на 55 закладів дошкільної, середньої освіти та інклюзивно-ресурсний центр. Це 24 заклади дошкільної освіти, ви бачите на слайді, це 211 груп і 5610 дітей, які перебувають щодня у навчальних закладах. 27 закладів загальної середньої освіти, це 545 класів і 15768 учнів. Щодня працює 137 груп продовженого дня, в яких 4110 учнів. Що ж стосується іншої за популярністю галузі медицини, то тут нововведення одне. Адже обсяг медичної субвенції з державного бюджету України зменшився на 21,7% порівняно із 2018 роком. Остаточно прийматимуть план вже за місяць.